винахід для сучасних реалій. 15-річна Аліна Вороніна створила безконтактний ліфт, аби люди мали змогу максимально безпечитись від зараження коронавірусом. Непоміченим це не лишилось. Юна науковиця стала призеркою на малайзійській технологічній виставці. Більше про це і не тільки в сюжеті Асі Хазової. Винахідниця безконтактного ліфта, що має захищати людей від коронавірусу, Аліна Вороніна цьогоріч стала срібною призеркою на 20-й малайзійській технологічній виставці. Ідею вихованки Київської малої академії наук вже реалізували в одній із багатоповерхівок Києва за адресою проспект Перемоги, 26А. Підходити на відстані до 20 сантиметрів, проводити рукою в будь-якому напрямку, спрацьовує датчик і ліфт їде на поверх. Тобто дуже все просто. Дівчина працювала над проєктом безконтактного ліфта майже рік. На найбільшому науковому форумі у Центральній Азії, що проходив у Ташкенті, Аліна під час презентації свого проєкту була єдиною спікеркою-школяркою. Каже, що для науки щодня виділяє мінімум 2 години. Крім цього, юна дослідниця вивчає англійську та іспанську мови, ходить на танці та веде власний блог в Інстаграм. Де вона може бути не тільки в Україні, в Ташкенті, вона може бути всюди, бо вона всюди буде оцінена. Мама Аліни Тетяна згадує, що зацікавлення наукою з'явилось у доньки влітку між 6-7 класами. Каже, що вона знає, як правильно поєднувати навчання, заняття наукою та відпочинок. Захотіла – зробила, захотіла – роботу написала, захотіла вчити мову – вчить. Дуже відкрита людина, зі всіма спілкується, дуже швидко знайомиться. Лабораторія, де Аліна працювала над своїм проєктом, знаходиться на базі факультету електроніки КПІ імені Ігоря Сікорського. Саме там проводять дослідження учні із секції електроніки та приладобудування відділення технічних наук Київської МАН. Це був дуже такий вагомий досвід для мене, тому що я працювала в команді мого наукового керівника і педагогічного керівника, і ми створювали тут мій проєкт. Лабораторія була створена у 2018 році завдяки конкурсу «Громадський бюджет 2018». Навчально-наукова лабораторія мікроелектроніки, робототехніки та телекомунікації «Лампа Кідс» є відкритою, знаходиться у вільному доступі для усіх бажаючих – школярів, здобувачів, науковців. Тобто вона є абсолютно безкоштовною і вільною для користування. Станіслава Ігнатова, педагогічний керівник Аліни, вважає, що важливу роль для втілення ідеї дівчини зіграла підтримка батьків та вчителів. Коли я побачила, що дівчинка цікавиться наукою і прагне до всього, що стосується технічних наук, а мені ж це дуже близько, то я сказала: Аліночка, все, чим можу, реалізація всіх твоїх ідей, приймай участь. Незабаром Аліна навчатиметься у Лос-Анджелесі у школі з математичним нахилом. Я б хотіла, мабуть, досліджувати космос, бо це зараз така дуже така розвинута тема. І, мабуть, я б хотіла співпрацювати з НАСА. Я думаю, що космос – це наше майбутнє. Аліна каже, що не хоче бути астронавткою. Мріє стати дослідницею і відкрити власну компанію, подібну до НАСА. Ася Хазова, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».